символ ідентичності та єдності народу. До Дня державного прапору України та Дня незалежності трудові колективи металургійних підприємств групи «Медінвест» прикрасили маріупольських промислових гігантів національною символікою. Перші жовто-блакитні стяги з'явилися над доменими печами та виробничими майданчиками комбінатів імені Ілліча та «Азовсталь». Зараз вони майорять над більшістю цехів та адміністративних будівель. Ці свята уособлюють бажання всього народу жити самостійно та свідомо, вважають металурги. Додають, підняті над комбінатами символи показують, що металурги за мир та згуртованість та допомагають будувати успішну та незалежну країну. Підняті активами групи «Медінвест» флаги України на всіх підприємствах нашої країни символ силы и единства нашего народа. Мы показываем всем, что Мариуполь – это Украина, и работая вместе на благо нашей страны, мы можем добиться многого и достичь всего, чего мы хотим.